Доброго дня, з вами TechFarming. Спека, червень місяць. Приобладнали на Держстат. Навісний темп ОВ. Зараз 8 рядів. Він трансформується в 12 рядів. Ну там. У нас не всі. Шакал ПВМ система. Так це все виглядає. Фільтр тонкої чистки, як заводський. Зробили ті секції, що доставлятимуть, закульцювали, тоді доставлять. Кронштейн. Блок. Це в нас наступний об'єкт. Це в нас бочка на 850 літрів, жорстке кріплення на замість ОТВ. Система ось так це все виглядає. Заправка. Клінік з краном. На фільтр, насос і систему. Пов'язана проводка. Так, тут у нас кубовий варіант. Це те саме, трошки зміна. Заправка. Це кубовий варіант на джендір. Замість противаг не чіпляємо, так як воно не потрібне. Проведене. Хлопці, хамути попіджимайте. Так, тут такий самий варіант. Там доставляє. Це на змити поставили? А скільки норми їх показує на змити? Так, там 73 на змити, то є 16 кілометрів, 73 літри, максимальна норма. Тут у нас 8 секцій доставляється. Це те саме в тому самому місці. Тільки тут вона 16-рядний варіант перетворюється 24 під буряк. Норма 30 літрів замовлена. Зараз поставимо шайби, ми промиваємо. Так, джунгірі тут у нас. Ми виготовляємо такий кронштейн для стійки, щоб. Все це